У Міжнародному гуманітарному університеті відбулась урочиста церемонія вручення дипломів спеціалістам і магістрам. Понад 200 висококваліфікованих професіоналів є випускниками Інституту права, економіки та міжнародних відносин, факультету лінгвістики та перекладу, факультету мистецтва та дизайну, а також Одеського медичного інституту. Дипломи вручав президент ВИШУ, народний депутат України Сергій Ківалов. Він привітав випускників, їх батьків і професорсько-викладацький склад. Президент Міжнародного гуманітарного університету впевнений, що та база знань, яку отримали студенти під час навчання, допоможе їм збудувати гарну кар'єру. Я хочу всім випускникам Міжнародного гуманітарного університету побажати, щоб вони були востребовані, щоб вони були щасливі, щоб вони строїли кар'єру, щоб в їх домах, в їх сім'ях був достаток, було тепло, був уют, і пусть їх всіх хранить Господь. Они трудились на протяжении многих лет в нашем университете и получили диплом самого престижного высшего учебного заведения под названием Международный гуманитарный университет. В свою чергу випускники подякували керівництву та викладачам і підготували для них творчий подарунок. Хочу поблагодарить наших преподавателей, которые на протяжении всего обучения помогали нам справляться с трудностями, помогали нам советом и делом, а также помогали нам развиваться и становиться лучше с каждым днем. А также я хочу от лица всех выпускников сказать большое спасибо нашему президенту Международного гуманитарного университета, академику Сергею Васильевичу Кивалову, за возможность учиться в лучшем университете нашей страны і за прекрасний старт наших кар'єр. Випускники впевнені, що вибір вузу, який вони зробили кілька років тому, дійсно успішний. Я з дитинства мечтала стати юристом, я мечтала изучать правоведення, изучать правову систему України. І сьогодні дуже щасливий для мене день получення диплома магістра. Іменно в Міжнародному гуманітарному університеті, тому що тут самі благоприятні умови, благодаря Сергію Васильовичу Ківалову, який в першу чергу качественно подобрав преподавательский состав, который на протяжении всего периода обучения делился с нами своими знаниями. Я сегодня получила диплом магистра, чему очень рада. Для меня это было очень волнительно. И благодарна всем, кто помогал преодолевать все трудности, которые стояли на нашем пути, потому что познание химии, познание фармакологии очень сложны. И теперь я точно с уверенностью могу сказать, что я эти знания получила. Все преподаватели очень лояльны к студентам. Они делятся своими знаниями, своим опытом, показывают, как это правильно применяется на практике, как это действительно будет работать в жизни, те или иные нормы права, как это применять. Я испытываю гордость, что я выпускница Международного гуманитарного университета. Именно в этом университете я смогла освоить анимацию, ее азы и азы дизайна благодаря компьютерным технологиям, что поможет мне в будущем воплощать мои идеи в жизнь. Вперше зі стін МГУ випускаються дипломовані фахівці за спеціальностями підприємництво, торгівля і біржова діяльність, публічне управління і адміністрування. Спеціальність цікава тим, що вона достатньо востребована, особливо в нашій країні, так як ми хочемо розвивати міжнародні відносини, іти в Європейський Союз, тому вибрав цю спеціальність. В качестве еще и менеджмент. И также немаловажно профессорский состав, который тут был. Я изучил много всего нового для себя, осознал, что я сделал правильный выбор и стараюсь двигаться в том же направлении, развивать сферу вот экономики, биржевой деятельности. И, соответственно, сейчас тоже испытываю очень положительные эмоции, потому что понимаю, сейчас огромное количество возможностей открывается передо мной. Вже зовсім скоро розпочнеться нова вступна кампанія до вищих навчальних закладів, і усі охочі зможуть долучитися до дружньої сім'ї Міжнародного гуманітарного університету. 13 квітня об 11 годині за адресою Фонтанська дорога, 33, відбудеться День відкритих дверей в Інституті права, економіки та міжнародних відносин, а 21 квітня відбудеться загальний День відкритих дверей в університеті, на який запрошуються учні старших класів і їх батьки. По детальну інформацію можна звернутися на офіційний сайт університету та до приймальної комісії ВИШУ. Наталія Опара, Роман Клейн, Юрій Шинкаренко, телеканал «Репортер».